we all go to Ukraine, to the St. Andrew's Church in Kiev, represented by Nelia Kukovanska, Director General of National Conservation Area St. Sofia. Сьогодні ми знаходимося в Пражській опері, де Україна отримує нагороду і стала лауреатом великого конкурсу Європейського, Європейського Союзу і Європи Ностри. Це проєкт реставрації Андріївської церкви. Прикраси нашого чудового міста Києва, пам'ятки архітектури 18 століття, шедевральне творіння архітектора Франческо Бартоломео Ростреллі. Ми починали реставрацію 2006 року, коли побачили, що наша Андріївська церква починає потихеньку сповзати в Дніпро. Ми почали бити на сполох, ми почали робити проєктну документацію і просити кошти у міністерства. Сталося так, що гроші були виділені, і ми негайно приступили до роботи. 12 років позаду, 12 років надскладних. Надзвичайно складних роботи великої групи реставраторів, архітекторів, конструкторів, великої групи проєктувальників. До цього процесу було долучено найкращі майстри реставрації, найкращі розуми в нашій архітектурній справі і в будівельній справі, тому що завдання стало надзвичайно тяжке. Ми підвели нові фундаменти під саму церкву, під стелобатну частину. Ми закріпили весь схил, який потихеньку сповзав Дніпро. Ми зробили два інженерних залізобетонних обжимних пояси, щоб Андріївська церква не розповзалася надвоє, як то було до тих пір. До речі, вона ще при будівництві почала розхилятися на два шматки. Ми це зараз закріпили. І цікаві дуже роботи були в інтер'єрі. Було прийнято надзвичайно багато цікавих рішень реставраційних і архітектурних. Ну от скажімо, для того, щоб визначити колір стін, було зроблено 38 викрасок, щоб ми добилися того кольору, який був задумом архітектора Ростреллі. Ми знесли тамбур, який весь час був в інтер'єрі, він всім привикся, що він там є. Але коли ми його дослідили, виявилося, що він радянського часу, зроблений недбало. І було прийнято рішення його знести і відкрити прекрасного апостола Андрія, який заходить, і він вас зустрічає прямо на стелі, на склепіння самій церкви. Були проведені надзвичайно важкі реставраційні роботи ікон. Всіх ікон іконостасу, а їх 39. Окрім того, були виявлені під час дослідження, що 13 ікон в іконостасі знаходяться не на своїх місцях. Був порушений канонічний ряд. Наші вчені, дослідивши старі фотографії, старі записи, дійшли до висновку, що вони не стоять на своїх місцях. І після реставрації вони зайняли своє місце. Була поміняна вся інженерна комунікація, отоплення, вентиляція, освітлення. Нам прийшлося провести кабель аж з Міністерства закордонних справ, щоб у нас постійно було електрозабезпечення, тому що проблеми були завжди там. Зовні ми теж дуже потрудилися. Ліпний декор, який знаходиться на колонах, були вщент майже розсипані. Ми знаходили лекало в наших фондах і фондах укрреставрації, і по тим лекалам все нове виливали і знову ставили на свої місця. Величезну роботу, я ще кажу, великої групи архітекторів, будівельників, реставраторів, які долучені були до цієї роботи. Я щаслива з того, і в мене сьогодні щасливий день. Я 12 років була в цьому процесі, і я разом з своїм першим заступником очолювала цю роботу як замовник великого комплексу реставраційних робіт. І, як на мій погляд, це важлива реставрація для України. Найскладна, надскладніша за 30 років, я знаю, що де реставрувалося. Це найскладніша реставрація. І я думаю, що Європейський Союз і Європа Ностра оцінили цю роботу, і ми стали лауреатами
Це надзвичайно велике визнання нашої української рестораційної школи. І я дуже цим горжусь. Довга наша і складна робота була подана на номінацію по культурній спадщині. Ну, дуже б хотілося нам, коли ми подавали документи, щоб ми стали лауреатами. Але всяке буває. Сталося так, як сталося, ми їм і стали. І я дуже щаслива з того. І я вітаю всіх наших реставраторів, всіх співробітників, заповідників, які були в цьому задіяні. Вітаю Україну, Міністерство культури і інформаційної політики. І з цим великим визнанням Української реставраційної школи.